на світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. У нас хоч і урожаї найменші, зате чорноземи найкращі. У нас люди хоч і за кордоном, але працьовиті. У нас курс гривні хоч і падає, зате стабільно. У нас влада нічого не робить, зате як гарно обіцяє. У нас бувають негаразди, але як не крути, ми файна Україна. І хай йому грець. У всіх нормальних країнах журналісти – це опора демократії та свободи слова. І тільки у нас, завдяки парі ведучих «Файна ТВ», журналісти – це основа роботи травмопунктів та клінік з реабілітації алкоголіків. Не скажеш, що обличчя, але точно морди українського телебачення. Зиновій Пипка та Інокентій Бест. Готовий? Знімаєш? Махни такого, да, знімаю. Сьогодні нам на файну Україну прийшло повідомлення, що у вас така знаменита свадьба буде. Саша, я в тебе відчуття, скажи мені. Олеся, а ти? Ну поцілуйтеся, хоча б нам для кадра треба на файну Україну. О, мої хороші. Ну то вже прийдеться мені з вами побажати щастя, здоров'я, успіхів. О, і любіть один одного крепко. Все, зняв? Добре. По шарний по стаканчику з такими друзями. А нема кому? Ну ж давай стаканчик. Зараз готовимо. Давай бігом. Студія, ми тепер на весіллі, ми приїхали в Плесі, зараз будемо фотографуватися, йдемо шукати молодих, йдемо. Студія, знімаєш? Ми шукаємо наших молодят, десь пропали, не можна знайти. Може, десь тут сховались. А вон вони, я їх бачу, йдемо тихенько за кустів, бачимо. Знімай. Останній Рембо, весілля його. Ви не знаєте, ви так фоткаєтесь, блін! Якісь сіські! Золоті, ті! Старайтесь, не гарно буде. Буде нормально, блін, як зайчиськи, а зі мною хто буде фотографуватись, люди? Ясно. Так? Ну все, договорились. І шампанське. Парень, не відкривайся! Дядько до мене щось плакав. Пан говорить. Я тобі нормально говорю. Підійди до тих плечей. Обнімайте мене побольше. Так, мені говорить, потримай. Все, знімайте, весілля починається, бо я вже відкуповую першу пляшку, будемо пити. Почалося. Да, на молодих наших. Я вам скажу. Я вже. Щастя, здоров'я, мої молодятам. Зразу, бажайте всі, всі, всього найкращого. Багато діток. Да, і жили в доброті. І любові, взаємності. Так, так. Все, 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 студія, знімаєш? Йдемо. Останнього українського Рембо весілля. Заховалися знову від нас, від нашої зйомочної групи. Так, розказуйте, куди ви зараз будете їхати. Бо ми не можемо вас постійно догнати, бо ви втікаєте десь. Да. Ми вас за кустами шукали. Куди ми їдемо зараз? Моя другенька. Пить ми їдемо. О, їдемо пить. Значить, сідаємо зараз всі в машини, сідаєш до мене і їдемо швидко пити. Студія.